Всім привіт! Гортав риболовні товари в інтернет-магазині і ось попав на такого воблера жука. Заказував я собі воблер в кольорі під жучка сонечко таке, хто знає, а прислали колір під хруща. Помилився продавець, ну, але в принципі невелика біда. В травні місяці, коли хрущ вилітає, головень дуже добре атакує цю приманку живу. Ну, подивимося, як буде він атакувати ось такого воблера, розмальованого під хруща. В першу чергу планую ловити головня на цей воблер, хоча дуже рідко вдається виїхати на риболовлю спеціально для цієї рибки. На окуню немає мені цікавості перевіряти цей воблер. Ось такий колір має пузо воблера. Сама приманка досить така широка. Повинна бути плаваюча. Ось такі волоски є. Ну, надіюсь, рибку вони зацікавлять. Ну, вірніше, навіть не надіюсь, а знаю. Тільки от цікаво, скільки вони протримаються на цьому воблеру. Тому що головень любить розбивати всякі мушки на гачках досить таки швидко. Петлі проклеювати не потрібно. Ось така приманка. Повинна бути дуже активна гра на рівномірній подачі. Це я собі так думаю, а побачимо на ділі, як воно буде. Коли подивився на цей воблер, дивлюсь трійники білого кольору. Думав, що поставили такі самі-самі дешевші. Але насправді якийсь трійник більш-менш якісний, дуже гострий. В інтернет-магазині цей воблер вартував долар і 24 центи. Але дякуючи скидкам, заплатив за нього всього-навсього 13 центів. Ну, якби знав, що буде така якість, можна було взяти ще одну приманку в іншому кольорі. Тим більше, як тільки я купив цю приманку, ціна зразу перевалила практично за два рази. Зараз вони коштують 2 долари і 40 центів, 2,50 бачив, 3 навіть бачив. Не знаю, чому так, але ціна на нього зразу піднялася, як я його заказав. Довжина повинна бути 3,5 сантиметри і вага 4,1 грама. З такою вагою я навіть подумав, що він буде тонути, але цей воблер є плаваючий. Саме тіло приманки має 3,5, ну можливо 3,6 сантиметрів. Не 3,8, але нічого, підійде. Зараз перевірю вагу. Вага приманки було вказано 4,1. Тут бачимо 4,08, в принципі, теж не помилилася. Ну, якийсь такий воблер більш-менш якісний. Навіть жалію, що не заказав ще одного по такій ж самій дешевій ціні. Ось така цікава приманка для ловлі головня на гірських річках. А на ділі подивимося, як вона буде ловити. Навіть самому цікаво перевірити. Не було в мене ще таких приманок дивних. Ну, а хто вже рибалив, напишіть в коментарях, як у вас такі воблери працюють на гірських річках і яка риба їх атакує. Цікаво буде почитати.